Дивіться в цьому випуску. На складі боєприпасів в Балаклії повністю згасили полум'я. Теймура Абдулаєва запроторили до карцеру за лист кримсько-татарською. Грубейшее нарушение конституционного и вообще неотъемлемого права человека общаться и писать на родном языке. Біля російського посольства вимагали знайти зниклих в Криму. Нам треба докласти максимальних зусиль пошуку цих людей. Добрий вечір. Час новин на телеканалі АТР. 24 березня, 1121 день анексії Криму. У студії Ескендер Меметов. У мережі з'явилося відео моменту убивства екс-депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова. Його застрелили напередодні у центрі Києва. Українські спецслужби вважають, що це замовне вбивство. Вороненкова вбив севастополець. Народний депутат України Антон Геращенко розповів, що вбивцею був 28-річний громадянин України Павло Паршов з Севастополя. За словами Геращенка, Паршов був приватним підприємцем. У 2011-му його оголосили в розшук за економічні злочини. 2 роки тому він вступив до лав Національної гвардії, а торік, у серпні, звільнився. Геращенко впевнений вбивця – агент Росії. Денис Вороненков був одним з найвпливовіших свідків у справі екс-президента-утікача Віктора Януковича. Уверен, что организатор и заказчик этого преступления находятся в Российской Федерации. То, что киллер гражданин Украины, это лишь говорит о том, что Российская Федерация имеет огромное количество спецагентов и лиц, на которых она может влиять или задействовать в убийцах. Российская пропаганда будет заявлять, что это убийство, которое совершено украинцами, что это внутреннее дело Украины, и радоваться тому, что погиб тот человек, который сказал правду о путинском режиме, рассказал все как есть. У Балаклії загинула 66-річна жінка. Її тіло знайшли зранку під завалами. Рятувальники повідомляють, що повністю згасили пожежу. На місці розпочали розмінування та усунення наслідків катастрофи. Склад боєприпасів у Харківській області один з найбільших в Україні. На 368 гектарах зберігалися 125 тисяч тонн ракетно-артилерійських боєприпасів. Пожежа на ньому розпочалася минулої ночі. Мешканців найближчих районів евакуювали. Підготовлені групи для проведення зачистки. Після того, як буде проведена зачистка, буде допускатися населення. В місті працює лікарня, яка готова прийняти і хворих, і тих, які, можливо, якісь відбудуться випадки поранення. Розслідування аварії у Балаклії вже розпочато. Про це повідомив Анатолій Метіоз. Головний військовий прокурор каже, що провадження відкриті за статтями «Службова недбалість» та «Диверсія». Ще раніше він стверджував, що причиною займання стали дрони. Експерти з питань безпеки та колишній радник міністра з надзвичайних ситуацій гадають інакше. На самом деле современные дроны, они, если используются в разведывательных или в иных там, значит, тактических каких-то атакующих задачах, это достаточно малошумные машины, которые действуют на достаточно, значит, высотах хороших, которые не позволяют совсем уж так легко акустически. Почему на сегодняшний день, через 3 года войны, мы имеем самый крупный склад, как говорят, в Европе, в Украине? Почему до сегодняшнего дня за 3 года не произошло рассредоточение всего боекомплекта? То есть, когда меня задают вопрос, это халатность, первое ставлю, да, это халатность должностных лиц. Кримсько-татарського політв'язня запроторили до карцеру за лист рідною мовою. Підозрюваний у тероризмі Теймур Абдулаєв повідомив свого адвоката про те, що вже 3-ю добу його утримують в одиночній камері для покарань. Лист кримсько-татарської написаний Абдулаєвим своїй родині. Вилучили співробітники СІЗО під час обшуку камери. Адвокат Еміль Курбедінов оскаржуватиме дії правоохоронців. У него нашли это письмо и забрали его. Когда он начал требовать это письмо ему вернуть, его посадили в карцер. У меня вот час начали спрашивать, а имел ли он право по закону писать не на русском языке и так далее. Пусть будут тысячи законов, запрещающие писать не на родном языке. Это грубейшее нарушение конституционного и вообще неотъемлемого права человека общаться и писать на родном языке. Акція на підтримку зниклих в окупованому Криму відбулася у Києві біля російського посольства. Українські активісти назвали імена причетних.
Після анексії півострова Росією в Криму зникло понад 40 людей. 18 з них досі не знайдені. Уздовж російського посольства вишикувалася Національна гвардія. Забезпечуємо громадський порядок. Що це кримські активісти, які знаходяться в полоні Російської Федерації. Я це знаю. Я теж дивлюсь новини і теж за Україну. Активісти тримають в руках плакати з іменами зниклих. З осені 2014-го жодного з них не знайшли. Серед останніх – член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. З моменту його зникнення минув майже рік. Про місце розташування активіста наразі жодної звісточки. І Ервін Ібрагімов – це один з тих справ, якою ми дуже так детально займаємося. Протягом тривалого часу на всіх заходах, які ми організовуємо, ми наголошуємо саме на його долі. Закликаємо і російську владу знайти цю людину. Андрій Щекун – один з викрадених кримських активістів. Його затримала так звана самооборона 9 березня 2014-го. Згадує, пережив тортури, катування та знущання окупантів. 11 днів його утримували в полоні, потім вивезли на материк. Відтоді дорога в Крим для активіста закрита. Ми повинні в інформаційному полі тримати це актуальне питання, бо Крим окупований, і це визнано на міжнародному рівні. Тому міжнародній спільноті і разом з Україною нам треба докласти максимальних зусиль пошуку цих людей. В кінці кінців вже почав отримувати якісь інформації від правоохоронних органів. Правозахисники підрахували, за 3 роки анексії на півострові зникли 43 людини. З них 6 знайшли вбитими, про долю 18 ані звістки. По 36 випадках видна роль окупаційної влади, яка причетна до цих викрадень. Знайшли ці 10 імен, які точно причетні до цих зникнень. Це і колишні працівники Беркуту, це Ігор Безлєр, він є полковником ГРУ, це Сергій Аксьонов, це Сергій Цеков. Ми передаємо ці дані українській владі, яка заводить кримінальні справи. Ельвіна Цидулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Батьки Ервіна Ібрагімова не втрачають надію на повернення сину. Запевняють, крім друзів та родичів, Ервіна ніхто не шукає. Ібрагімова викрили у травні минулого року люди у формі російського ДПС. Відтоді його більше ніхто не бачив. Вот здесь, возле дома, считай, грубо говоря, под ногой его похитили. За ним же охотились не один день. Его же должны были 23-го похитить, но не получилось. Ну вот 24-го будет 7 месяцев. Кому он помешал, я вот это не поняла. Не ел, не пил, никого не обжирал. Бандитом не был, наркоманом не был. Государство не объел, людей не объел. Все. Вот, в общем, тоже все вот это вот на эмоции. Она уже кипит, я говорю, не знаю, лишь бы крышу не сорвала тоже. Все на эмоциях. Такие дела. Но он же не один. И таких, как он, я не знаю, сколько еще будет, если не остановить этот беспредел. Я же после него уже сколько похитили же. И тоже тишина. Видишь? Ну, это то, что было. Вот, видишь, они вот на каждом там персонаже. Посмотрел, все так. Все вот это вот числа вот те же самые. Вот как раз перед ним вот тоже пропал из Бахчисарая. Вот следующий вот Ильин наш. Вот парнишка тоже пропал. Окружний адміністративний суд Києва визнав незаконним обмеження Кабінету міністрів на вивіз особистих речей з окупованого Криму на материк. Суд дійшов висновку, що перша частина постанови 1035 порушує Європейську конвенцію і національне законодавство. Рішення ще не набуло сили і може бути оскаржене. Це твої личні речі, личні. Вот это тут у меня какой-то незаконченный шампунь, дезодорант был. Вот с офиса машина, она была разобрана, одеяло мое, вода. Это что, товар? А она открытая даже. Это что, как товар? Я его что, продать могу или что? Это товар.
да, вы его можете продать. На цьому відео блогер Сергій Псарьов з'ясовує у митника, що можна провести через адмінкордон. Він повертався з материка до Криму через Чонгар, віз із собою кавомашину, подарунки друзям та іграшку для сина. Папірові стаканчики, патріотичні такі папірові стаканчики, кава, тут що-то смакуй каву. Такой небольшой буквально пакетик в презент. Вот этот вот электрочайник, бэушный, из которого я брал с собой, пил чай, чтобы не покупать. Игрушки 7 штук. То есть это вот такой набор для моего сына, внука. Вот тут вот кран. Вот эта штука, корзинка для игрушек. И вот такие вот эти вот тазики. Митниця добро не дала і виписали йому картку відмови. Стаканы папировые. Но самое, конечно, кошмарное, это то, что детские игрушки забанили и не пустили. И даже цукерки в количестве 100 штук. Ну, то есть пакетик конфеток деткам повез. Нельзя. Это контрабанда, по мнению украинских таможенников. У грудні 2015 року уряд України ухвалив постанову номер 1035. Вона узаконила торгівельну та енергетичну блокаду півострова, але її перша частина позбавила кримчан можливості переїхати на материк з речами. Данная постанова очень сильно ограничивает и нарушает права людей. Это гражданский кодекс, это конституция, которая говорит о равенстве всех и праве на собственность, которая не может быть ограничена, кроме как в интересах национальной безопасности. Зараз провозити через адмінкордон можна лише 20 видів соціальних продуктів, але не більше 50 кілограмів і особисті речі. Їх перелік теж чітко обмежений. Так, бінокль, лижі та друкарську машинку провести можна, а пилосмок, іграшки та кавоварку – ні. Але якщо домовитися з митником, то можна. Сзади меня, как видите, мой злосчастный, несчастный кофейный аппарат. Как вы понимаете, провести это все через границу, через украинскую таможню, получилось далеко не бесплатно. 1 березня окружний суд Києва ці обмеження скасував. Все граждане смогут свободно перемещать свое личное имущество с Крыма и в Крым. Все, что люди хотят и не могут сейчас. Домашних животных, кошек, собак, да, многие сейчас страдают от этого. Одеяло, подушки, бытовую технику, телевизоры больше, чем по мнению таможни, например, они переносные холодильники. Рішення суду поки що не набуло сили. У Кабміна є можливість оскаржити його в апеляційному суді. Роман Спірідонов, Заман, АТР. Незвичний Новий рік відсвяткували у Києві у тюркських народів. Існує свято Наврез-Байраму. Відзначається воно за астрономічним сонячним календарем. Цю національну традицію відтепер обіцяють шанувати і в університеті переселенці з Криму ТНУ. На сцені кримсько-татарський національний танок «Тим-Тим». В залі студенти і викладачі. Серед них Еміль Ібрагімов. Кримчанинові 22 роки. Він вчиться на магістратурі. Но в любом случае это наследие тюркского мира, и Таврический национальный университет объединяет крымских студентов, крымских переселенцев, да, и показываем традиции коренного народа Крыма. На свято прийшов і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Навруз – повод посмотреть, как с университетом, какие проблемы и чем я могу помочь. Мы же перевели его сюда, мы будем здесь готовить наших кадров для Крыма после освобождения. Минулого року ТНУ перевели з окупованого Криму на материк. Это наш первый большой праздник международного такого еще звучания. Некоторые вузы по 1-2 номера прислали, поэтому в итоге нам показалось, что это получился праздник, так сказать, студенческого единения. Наприкінці свята всіх гостей пригостили солодощами. Євгенія Славко, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Намтулаєвим за 45 хвилин. Будьте з АТР. Гарних вихідних.